Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якщо підтримаєте таку пропозицію, зробіть репост, нехай влада вас почує, пише військовий Денис Ярославський. Далі мовою оригіналу. Примусова мобілізація непридатних алкоголіків або державний підхід у час війни, згідно зі звітом Національного агентства України з питань державної служби, фактична кількість державних службовців, що працює станом на другий квартал 2023 року, складає 163553, з котрих фактично кількість жінок сягнула 122410, чоловіків 41143. Окрім державних службовців, є цілий пласт людей, які за законом не є державними службовцями, але вповноважені на виконання державних функцій, управлінської, розпорядчої, і все своє життя годуються з державного бюджету. Всі ці чоловіки мають броню від мобілізації, якою залюбки користуються, навіть дозволяючи собі вільно виїжджати за межі України по державних справах. Для вашого відома, якщо б дійсно працював закон України про правовий режим воєнного стану, а не тільки у розділі обмеження конституційних прав і свобод громадян, то відповідно до статті 4 військові адміністрації повинні були очолювати начальники, які призначаються на посаду та звільняються з посади президентом України за пропозицією Генерального штабу Збройних сил України, а самі військові адміністрації формуватися з військовослужбовців військових формувань, утворених відповідно до законів України, осіб рядового і начальницького складу правоохоронних органів, служби цивільного захисту, які відряджаються до них у встановленому законодавством порядку для виконання завдань в інтересах оборони держави та її безпеки. Окрім цього, я впевнений, що функції з оборони держави повинні виконувати всі тилові, кадрові та досі не залучені підрозділи ДФС, ДМСУ, БЕП, ДБР, ОГПУ та всі інші підрозділи, що давали присягу на вірність народу України. Також мобілізовані повинні бути всі працівники вищезазначених силових та правоохоронних органів, що вийшли у відставку та не досягли 60-річного віку. Всі вони мають навички користування табельною вогнепальною зброєю та все своє життя отримувалося коштом платників податків. Всі ці люди повинні пройти бойову підготовку та злагодження і на ротаційній основі розпочинати виконання функцій з оборони держави. Особисто я проти поголовної примусової мобілізації чоловіків, що працюють, сплачуючи податки та наповнюють ВВП країни. ТЦК в першу чергу повинні звернути увагу на марних для держави чоловіків, що офіційно не працюють, не сплачують податків, не стоять у центрі зайнятості, але при цьому сановито почувають себе у тіньовому секторі. Примусову мобілізацію алкоголіків, наркоманів та частково придатних вважає злочином, що підриває обороноздатність держави. Для них є багато іншої корисної роботи з прибирання наслідків руйнування деокупованих територіях тощо. Якщо держава терміново не змінить підхід, ми втратимо боєздатність армії. Окрему увагу прошу приділити 2691 державному службовцю, що згідно з офіційною інформацією НАЦ виїхала за кордон з 24 лютого 2022 року та перебуває там станом на кінець звітного періоду. Особисто я вбачаю в цьому ознаки статті 111 ККУ, і як громадянин України прошу спецслужби та правоохоронні органи здійснити перевірку та об'єктивно показати, засвітити народу України їх імена та статки, надавши платникам податків, які їх отримували, а можливо й отримують досі, інформацію, на яких підставах вони виїхали, чи мають ВНЖ інших країн, чому не повернулися і так далі. З повагою, Денис Ярославський. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.